На чорну полонину. Казочка записується в коридорі під час повітряної тривоги, тому одразу перепрошую за відлуння. Жив раз преславний цар. Він славився багатством і сильною державою. Але найбільше своїми синами виховав таких трьох хлопців, що рівних їм ніде не було. Хлопці росли в дисципліні кожне слово нянька було для них законом. Цар і його сини дуже любили полювати. Все їх життя минало в ловах, знали всі ліси. Всяку звірину, хоч і велика була їх держава, та в кожній закутані вони вже пополювали. Айбо в одному краї стояла висока, висока гора, вкрита по боках лісом, верх її звався чорною полониною. Тут ще нога людська не ступала. І сам цар сюди не піднімався. Няньку, підемо раз на чорну полонину, просили сини. Доки я живу, після моєї смерті не смієте туди ходити? Чому? Не питайте, я не дозволяю. Минув якийсь час, і хлопці почали просити. Цар ще грізніше заказав іти на полонину. Царевичів дуже зацікавило, що там може бути, але за життя свого нянька не насмілювалися йти, аби подивитися. Минав рік за роком. Помер старий цар. Поховали хлопці свого батька та як вернулися додому, не сіли порадитись, як вести державу, а одразу рушили на чорну полонину. Перші дні не бачили нічого особливого, бродили день і ніч лісами, але ніде ніякої звірки. Ніби все тут померло. Змучились дурно ходячи, і посідали відпочити. Старший каже Браття, розійдемося у три боки. Так більше побачимо. Але далеко не ходім, аби було чути, як хто з нас гукатиме. Почали розлучатися. На всяку дурницю не пускайте стріли, наказав братам старший. Як хто вистрілить пусто, дістане три ляпаси. На тому й розійшлися. Старший пішов прямо. Середульший ліворуч, а найменший праворуч. Ідуть, ідуть, нічого не бачать. Ні звірки, ні птаха. Було вже далеко по полудню, коли менший нараз втямив на дереві білку. Се не дурниця, думає собі. Застрілю її. Натяг лука і раз, але не потрапив. Стріла лиш, відірвала шматок вакелиї, тобто гриба на дереві. Почули, брати, збіглися. Що ти підстрелив? запитує старший. Нич хотів потрапити у білку, та та втекла. Як так, то на. І такі три ляпаси дав меншому братові, аж лице в того загорілося. А середульший такі самі ляпаси втяв з другого боку. Продовжують полювати далі. Прикро наймолодшому зняв зі стріли шматок вакелиї і заховав у торбу. Не підійшов і на відстань пострілу. Дивиться на камені Орел. Ой, та сього вже треба убити Наладив стрілу, пустив, та знову не влучив. Стріла лиш, відлупила шматок кременю. Прибігли брати. Що застрілив? Нич. Знову відлічили меншому по три ляпаси. І вернулися кожний на своє місце. Наймолодший повитирав сльози, а відломок кременю поклав у торбину. Дуже йому жаль, але йде далі. Бачить, летить ворон, й у дзьобі щось світиться. Ба, що то? Натяг лука і вистрелив у ворона. Тах упав йому під ноги. Дивиться хлопець, а у дзьобі криця. Прибігли брати і втретє надавали ляпасів. Тоді старший каже Будемо йти в'єдно, бо сей дурень усі свої стріли на дурниці випустить. Рушили далі. А молодший сховав крицю в торбу. Йдуть лісом усі троє. І вийшли на частину, тобто на галявину. А впоперек неї тікає серна. Пустили стріли і вбили серну. Браття, говорить старший, будемо вечеряти. Дивіться, колодязь. Там сядемо і приготуємо на вечерю м'яса. Потягли серну. А той колодязь незвичайний. З міді і шатро при ньому мідяне. Оббілували забиту серну, зробили рожни і хочуть пекти. Але як збиралися розвести вогонь, нема чим підпалити. Мусять голодні лягати спати. Айбо молодший каже Браття. Ось ви добре дали мені пописку. Я розкладу такий вогонь, але якщо ви годні дістати ті ляпаси подвійно. Згодні. Молодшому братові сього було доста, бо він був добрий хлопець. Ні, не піднімо на вас руку. Я вам і так розкладу вогонь. Взяв зі своєї торби вакелию уламок кременю і крицю. Закресав, і за якусь хвилину вже горіло вогнище. Спекли м'ясо, наїлися, напилися з колодязя води і лягли у мідне шатро. Перед сном старший каже Браття, спіть спокійно, я буду сторожувати, щоб не погас вогонь. Брати заснули. А старший не спить. До півночі в лісі була тиша, а о півночі одразу задув вихорище аж лісом колише. Знялася страшна буря. Біля колодязя спустився семиголовий змій і просто на царевича пороззявляв пащі. І сапає полум'ям все перед себе палить. Старший схопив шаблю і на змія. Почалася боротьба. Хлопець геть охляв, але зрубав усі голови дракона. Коли віття всьому, так ослаб, аж сів. Тоді лиш отямився. Як вогонь почав гаснути, бо кров змія заливала ватру, ледве устиг вихопити одну ловешку. Як брати повставали і знов пекли м'ясо, розповів їм, що уночі сталося. Поснідали і рушили далі. Надвечір знову зустрілися коло мідного колодязя. Наносили дров, роздмухали вогонь і повечеряли. Тепер моя черга сторожувати, говорить Середульщий. Походжується коло вогню, приглядається, слухає. Раз лиш коло півночі задув вихорище, знялася буря. І чотирнадцятиголовий Змій спустився до колодязя. Побачив багаття і просто на хлопця. Палить його полум'ям. Царевич шаблею рубаєть перед себе. На силу переміг. Доки відтяв чотирнадцяту голову, кров майже що заляла вогонь. Ледве встиг вхопити головешку й роздмухати ватру. Рано брати повставали, і середульщий розповів їм, як уночі боровся зі Змієм. Знову йдуть на полювання. Ходили, блукали, щось там і підстрелили, і на вечір сіли коло мітного колодязя. Но ще одну ніч переночуємо, а потім рушаємо далі. Повечеряли. Тепер моя черга сторожувати, говорить молодший. Міркуй, наказують йому. Як прилетить шаркань, а то, напевно, прилетить. Не соромся, буди нас. Ти ще молодий, приклич нас на поміч. З тим полягали і поснули. А десь коло півночі вихопився ще сильніший вихор, аж дерева на пні вивертає. У вихорі з хмар спустився змій з двадцять одною головою, з усіх сапає полум'я і просто до хлопця. Но тут пропадати. Думає собі хлопець, але братів не побудив, сам б'ється зі Змієм. Першим махом стяв йому дві голови, другим уже три. Кров ллється, як з потока. Коли чотирнадцяту втяв, заляло вогонь. Боротьба йшла далі у потемку. І доки царевич відрубав останню, двадцять першу голову, кров досягла ліжок, де спали брати, а з вогню уже не було й сліду. Хлопець смертельно змучився, сів собі та й думає Брати сміятимуться з мене, як рано пробудяться, що не вберіг вогонь. За будь яку ціну треба його розкласти. Знайшов у торбі крицю, кремінь. Та вакелия геть просякла кров'ю. Ватру ніяк не можна розкурити. Зажурився хлопець, тоді поліз на високе дерево. А може, десь увиджу вогонь? Виліз, дивиться. Дивиться, нараз дуже далеко втямив слабеньке світло. Там є вогонь, думає, але все так далеко, що треба йти за один день. Айбо не хочу й найти собі ганьбу, лишитись без вогню. Зліз із дерева і пішов у напрямку до світла, узяв із собою стрілу і шаблю. Йде, йде довгий час. Раз глянув, проти нього стоїть чоловік, якийсь чорний чорний. Нічого не видко, лиш чорне, як тінь. І не озивається, хоче пройти мимо. Стій. гукнув хлопець. Хто ти за один? Я північ, де пройду. Там минає половина ночі. А ти б не почекав, доки я вернуся. Поспішаю до тамтого світла. Йой. -йо Чого б ти хотів? Доки доберешся, я цілий світ обійду і другий раз тут буду. Хто не хоче слухати доброго прохання, того треба примусити. Хлопець схопив північ і потяг до дерева. Там наскоро здерлика зробив ремінь і прив'язав чорного до стовбура. Ну, тепер ти мене дочекаєшся. Йде далі. Раз дивиться, стоїть чоловік у сірій петичині, тобто такій вовняній одежині, а позад ним нічка розступається і сіріє ранок. Чоловік хотів пробігти мимо хлопця, але той спинив його. Хто ти за один? Я зоря, куди пройду, починає розведнятися. Ти би тут не почекав, доки я вернуся. Нікого не слухаю. У мене своя путь. Хлопець вхопив його за комір і прив'язав до дерева. Той мече собою. Але звільнитися не годен. Тепер уже легше, думає собі хлопець. Бо доки вернуся, то ніч не мене. Довго ще йшов, аж дійшов до світла. Коли втямив світло, то воно було маленьке, а тут дивиться вогнище цілі дуби горять. А довкола ватри. Двадцять чотири розбійники. Печуть м'ясо і розмовляють. Де ж тут вогню дістати? Як покажуся, розірвуть мене? бідкається хлопець. Ай, бо біда служить найліпшим порадником. Царевич на скуп із кожушка вовни, шматок вакелиї настромив на стрілу. І обмотав вовною. Далі натяг лука і стріли крізь вогонь. Вовна, як пролітала через полум'я, то затлілася. Хлопець хотів обійти багаття, взяти запалену стрілу. Але його побачили, посхоплювалися Що одразу схопили. Привели до вогню. І суд над ним чинять. Царевич не знав злодіїв, але вони його пізнали, бо не раз підбиралися до царської каси. Спалимо його живим, настромимо на рожен повісимо на дереві. Скільки їх було, кожний інакшу смерть вигадував. Почали вадитися. Тоді встав їхній ватажок і каже Не спалимо його, не настромимо на рожен, не повісимо на дереві. Ми всі його знаємо як доброго стрільця і скористаємося з нього. А злодії аж роти пороззявляли, так слухали отамана. Чи знаєте, чому не можемо викрасти скарбницю от сусіднього царя? Бо на його палаці сидить когут і піє, коли наближається якась небезпека, і військо поспішає цареві на поміч. Царевич піде з нами і застрелить когута. А далі буде видно, що чинити. Чи пристаєш на це? Най буде по вашому. Мусив погодитися хлопець. Приготував собі стрілу. Розбійники привели його до царського палацу. Спинили й кажуть Іди вперед один, бо якщо й ми підемо далі, когут закукурікає. Хлопець наблизився до муру. А коли був уже коло вежі, де стояв когут, натяг лука і стрілив. Тоді прибігли злодії. Підсадили хлопця на високий мур і кинули йому кінець мотуза, аби їх тягнув. Хлопець витяг одного розбійника, а як спускав на другий бік, відтяв йому голову і кинув у царський двір. Так учинив і з іншими. Всіх зарубав і поскидав під мур. Тоді сам спустився. І зайшов до палацу, відчинив двері у світлицю. Там сторожі сплять. Йде далі. Ніде ні душі, ніякої варти. Заглянув до спальні цар і цариця на постелях. Мабуть, і гарматою їх не добудитися. Пройшов до дальшої кімнати. Сплять три царські доньки. У кожної з них край голови запалена свічка. Що тут робити? Хлопцеві багатство не потрібне. а й би дати про себе чимось знати. Подумав переставити свічки дівчатам до ніг дві переніс, а коли торкнувся до свічечки найменшої царівни, дівчина прокинулась. Хто ти за один? Як ти сюди потрапив? Він палець на уста, аби сестер не побудила. Тоді царівна встала, взяла його за руку й повела до іншої кімнати. Хлопець розповів їй про свою пригоду. Сказав, що вбив під муром двадцять чотирьох розбійників. Йой. скрикнула дівчина. Засе то ті злодії, що вже давно хотіли обікрасти й порізати нас. За тобі, нянько, дасть багатство. Не треба мені ніяких дарунків, лиш будь мені за жінку. Я буду твоєю! і дала йому перстень з власної руки. Хлопець тоді каже Тепер я піду до братів, а ти доти мовчи. Перед Тим як переліз Тимур, у кожного злодія відрізав кінчик носа, зав'язав у хусточку, сховав у кишеню і аж тоді побіг у ліс. По дорозі прихопив головню із ватри розбійників. Коли добіг до зорі та півночі, відв'язав їх і пустив на волю. Но Тепер ідіть своєю дорогою. А ті, ніби їм хто очі виколов, почали тікати на умання. Хлопець ледве устигав за ними. Як пройшли повз шатро, відразу зазоріло. Молодший царевич швидко розклав вогонь, і коли брати попрокидалися, уже горіла ватра. Його! Яка ніч була довжелезна? Довга, довга, засміявся хлопець. Склалися тут в'єдно аж три ночі і розповів їм про свої пригоди, як вбив страшного змія, як поспішив шукати вогню, як прив'язав до дерев північ і зорю, як знищив двадцять чотирьох розбійників. Розказав усе чисто. Але вернімося лише до царської палати. Що там сталося? Коли розведнялося, командир сторожі знайшов під стіною двадцять чотирьох розбійників, одразу пізнав їх і шаблею відтяв кожному носа. Вдень Командир доповів цареві, що він убив злодіїв. Цар дуже зрадів. Проси, що хочеш, все дам у нагороду. Хочу вашу наймолодшу доньку взяти собі за жінку. І цар пообіцяв де би не віддав доньку за такого витязя, покликав цар молодшу дочку. Но, доню, моя дорога, лаготься до весілля. Та за кого няньку мене віддаєте? За чоловіка, котрий нам урятував життя і зберіг скарбницю. Він повбивав двадцять чотирьох розбійників. Добрі. Я за такого дуже радо піду. У царському палаці готується велика гостина. Молода, весела. Айбо коли побачила свого нареченого, начальника сторожі впала на землю і заплакала. За сього не хочу. Потім схопилася і втекла, лишила нареченого. Цар за нею? Доню, та що сталося? Ти ж була весела. Чому тепер плачеш? Дівчина розповіла. Тоді цар негайно послав гінців у ліс. Як побачите трьох хлопців, кличте їх на весілля. Гості й не розходилися, а командирові сторожі така слава, що на дванадцяти подушках його посадили і довкола нього гостяться, співають. Гінці швидко знайшли трьох братів і кличуть на весілля. За кого ж віддається молодша царівна? За того, хто вбив уночі двадцять чотирьох розбійників. Хлопці посідали на коней і не стали доти, доки не прискакали до палацу. Коли вони ступили на першу його сходинку. З-під командира висунулася вже одна подушка. Стали на другу сходинку, вибилася друга, а коли ступили на дванадцяту, з під нареченого упала остання подушка. І він перевернувся разом зі стільцем. Царівна, як побачила молодшого з братів, то радісно скрикнула. Се мій молодий. Командир сторожі сердито сказав, неправда, що він повбивав розбійників. Доведи, що неправда. Той нараз показує відрізані носи. Тоді й хлопець вийняв свої докази. Люди перевірили і одразу підтвердили, що він має правду бо у нього кінчики розбійничих носів. Але й цього ще мало, вигукує царівна. Найкомандир сторожі покаже мій перстень. А перстня у того не було. Перстень мав царевич Цар наказав обманщика повісити, а весілля справив усім трьом. Молодша вийшла за молодшого з братів, середульща за середульщого, а старша за старшого. І касті кінець.